Вітаю! Четвер, 19 листопада, і журналісти ТВА вже готові розповісти про події, що зробили цей день. У студії Карина Бень, далі у випуску. Він віддав борг державі, а держава повісила на нього борги за компослуги. З болем у всьому тілі та ушкодженим спинним мозком 25-річна Ольга Лапка вже 2 роки бореться з надскладною формою розсіяного склерозу. Румун та француз намалювали роман Івана Франка, аби у світі розуміли, що Україна – це не лише Чорнобиль і Тимошенко. Звільнити не можна поновити. Розділовий знак у цій справі суд ставив 1,5 року. Тоді ще директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук перевищував свої повноваження, зловживав службовим становищем, нехтував трудовим законодавством і навіть заплатив приватній охоронній фірмі понад 150 тисяч гривень за безпеку ділянки, на якій не було цінного майна. Такі результати розслідування спеціальної комісії, яка рекомендувала Чернівецькій міськраді звільнити Сербінчука. І ось через 1,5 року суд, зваживши на аргументи адвокатів екс-керівника ринку, постановив. Збитки, завдані громаді, це лише оціночне судження. Комісія голосує, дає мені рекомендацію, в результаті я чую, що я міг би її не звільняти, тому що це, в принципі, все спірне питання. І такі великі витрати, які підтверджені у довідці про перевірку, на сьогоднішній день не оцінені, і правоохоронні органи не довели дану справу до логічного завершення. Тому що 2 мільйони гривень списати на вивезення снігу, при тому, що снігу не було. Міська рада планує подавати апеляцію, а в роботі ринку тим часом нічого не зміниться. Заплатити за газ, перевірити стан своїх рахунків та наявність боргів відтепер можна і в інтернеті. На сайті ПАТ «Чернівцігаз» створили онлайн-сервіс «Особистий кабінет споживача». Зробили це для того, аби уникнути величезних черг та непорозумінь. Що будь-який споживач може отримати доступ до власного абонентського рахунку, подивитись, яким чином проходить нарахування сплати за спожитий природній газ, перевірити свої обсяги, які зафіксовані, перевірити показники лічильника. Він віддав борг державі, а держава повісила на нього борги за компослуги. Поки чернівчанин воював на Сході, йому нарахували кілька тисяч до сплати. Чиновники запевняють – все у рамках законодавства. Про звірячі закони, гроші на вітер та щедроти владників – дивіться у наступному сюжеті. Була мобілізація, я как бы сам пішов, у мене навіть повістки не було. Военкомат, я только зашел, сразу спросили, служить хочешь? Я говорю, если нужно, нужно. Ну все, значит, я через час-два я уже был в части, уже переодели нас и отправили. Там везде бойові дії, це зона. Було не по себе, страшно. Везде слышно, як там стріляють, там стріляють. Слава Богу, вернулись назад. Він повернувся і одразу отримав вдячність від держави. Кілька тисячні борги за опалення. Роман – сирота, навчався на програміста, вже починав працювати. Але раптово у нього померла бабуся, а самого відправили на схід. Квартира залишилась порожня. І звичайно, що якщо він перебував у зоні бойових дій, він не користувався житлово-комунальними послугами. Централізоване опалення – це така послуга, яка не йде на особу. Пройде на метри квадратні. Ось так. Байдуже, що хлопець був на сході. Квартира ж все одно тим часом обігрівалась. А відключити від опалення якусь окрему частину будинку неможливо. Тож Роман все ж мусить сплатити за тепло, якщо не домовиться з комунальниками. Я думаю, що підприємства-надавачі послуг нам підуть на зустріч. Та ніяк не можна його просити за рахунок підприємства. Тепловики вперлись. Кажуть, якби мали прибуток, щоб пішли на зустріч. Ну ми збитки маємо. Ми збиткові, планово збиткові вже останніх там 7 чи 8 років. Отже, планово збиткове підприємство не має зайвих грошей. Але ж і в АТОвці зараз теж суцільні збитки. Я просто зараз безробітний, я знаходжусь на біржі. Якщо я зараз ті гроші, які мені біржа платить, віддам, то мені прийдеться 2 місяці просто непонятно на що жити. Виходить, що грошей ні в кого немає. Вони мають прийти на рахунок. Від кого? Хто їх має заплатити?
Міська рада надасть матеріальну допомогу на погашення заборгованості. Міськрада може і розщедритись, кажуть посадовці. Це у найближчі 2-3 тижні вирішуватимуть депутати. Але якщо владники все ж оплатять за бійця борги, це буде виняток. За законом, як не дивно, вони цього робити не повинні. Держава не запитувала їх, хотіли вони чи не хотіли, а відправила на війну. Чи оголосили, а вони зголосилися пішли. Тому держава має зробити все для того, щоб ці люди не ходили, не тинялися зараз по службах і шукали правду. Щоб потовці не платили за тепло, яким не користувались, потрібна вказівка з Києва. А поки що бійцям, котрим дошкуляють борги за компослуги, радять звертатися в департамент соцзахисту і праці. Там уже розглядатимуть кожен випадок окремо. Тяжесть – це коли ти стоїш в наряді і не знаєш, що зараз буде. Ну, будуть накривати градом, не будуть накривати. Але ще тяжче, каже хлопець, коли після повернення накривають борги. Та зараз єдине, що залишилось бійцеві – сподіватися на прихильність міських посадовців. Дар'я Дергунова, Денис Жиряда, Сергій Григорович. Темедня, ТВА. З болем у всьому тілі та ушкодженим спинним мозком 25-річна Ольга Лапка вже 2 роки бореться з надскладною формою розсіяного склерозу. Хвороба молодої жінки проявилася після народження 2-ї дитини. Та тривале лікування не дало жодних результатів. Жінка досі прикута до ліжка. Про щоденну боротьбу та життя в 4 стінах у наступному сюжеті. Спочатку це були просто головні болі, спинні болі, а потім почало розшатувати мене, тяжко ходити стало. Після народження 2-ї дитини в Ольги Лапки діагностували розсіяний склероз. 2 роки тому у молодої жінки відмовили ноги. Спочатку я лягала в лікарню, це було систематичне лікування, тобто мені капали гормони, я поверталася до нормального життя. А вже після того, як я перестала ходити і гормони не стали допомагати, якби я почала шукати інших шляхів виходу. Ноги не рухаються у нас, руки потрохи працюють. Звичайно, склероз вразив велику частину спинного та головного мозку. Повністю відновитись навряд чи він зможе. Ольга проживає у маленькій квартирі з батьками, молодшим братом та 2 дітьми. На вулицю молода мама не виходить, адже мешкає на 2-му поверсі і спуститися вниз не в змозі. Вона каже: «Мама, вставай, іди зі мною гуляти». Тобто це її такі, напевно, бажання, які вона вголос промовляє. Синочок теж, він, коли був маленький, він намагався тягнути за руку, кудись повезти. У молодої жінки ушкоджений головний і спинний мозок. Та діагноз сумнівний, каже мати Ольги. Більшість людей вважає, ну лікарів, скажімо так, вважає, що це розсіяний склероз. Але дуже багато людей і до Олі, і до мене дзвонили зі склерозом. Вони, слава Богу, ходять. Ну, хто з паличкою, хто так ходить і... Мені здається, що це у неї надскладний випадок. Сім'я звернулася до львівських лікарів. Там Ользі призначили дороговартісний препарат. Почали вже його капати, 2 рази ми його прокапали. Капається системно, в лікарні. Спочатку це було 5 систем. Воно дало свій результат. Цей препарат повинен зміцнювати імунну систему. Вводити його потрібно щомісяця, і кожного разу на це треба майже 10 тисяч гривень. Курс лікування – щонайменше рік. Крім цього, мені потрібна реабілітація, так як я вже 2 роки не ходжу, пішла гіпотрофія мишць. Потрібно зарядки, масажі постійні, які також... на які йдуть багато коштів. Крім того, жінку постійно турбує сильний біль, адже пошкоджені нервові волокна. Чимало коштів сім'я витрачає на знеболювальні препарати. Вона почала задихатися і постійно затискає легені, то живіт, то різні органи. Завдяки благодійникам та небайдужим людям сім'ї вдалося зібрати кошти на декілька місяців лікування. Щоправда, цього недостатньо. Щоб могла займатися своїми дітьми, щоб могла читати художню літературу, щоб могла повноцінно, більш-менш повноцінно жити. Я мрію, ну, якби виховувати їх самостійно, гуляти з ними, бачити, як проходять свято в садочку, в школі. Тобто я мрію стати на ноги. Полегшити щоденні страждання 25-річної Ольги Лапки може навіть незначна сума коштів. Гроші можна перерахувати на картку матері Тетяни Петрюк. Банківські реквізити ви зараз бачите на екрані. Юлія Майстрішина, Володимир Николяк, Темедня, ТВА. Вони приїхали в нашу країну, аби вкорінити тут 9-те мистецтво. І намалювали роман Івана Франка. Комікс про героя поневолі – це 3 роки роботи та інтернаціональна любов до України. На презентації графічного роману, який змусить полюбити класику, була Оксана Танащик.
Роман Івана Франка намалювали. Герой поневолі – один із маловідомих широкому загалу творів письменника. Тепер він отримав нове життя – графічне. Цей роман графічний, він, ви побачите, це, мабуть, як в формі коміксів він подається. Комікси, ви знаєте, вони з'явилися в Європі в 19 столітті. Це мистецтво називається дев'ятим мистецтвом. Художник із Румунії Міхай Тимошенко – етнічний українець. На історичну батьківщину повернувся ще 20-літнім юнаком, аби тут здобути освіту. Зізнається, що в комікси закохався ще в ранньому дитинстві, коли після революції їх почали привозити до Румунії. Однак тоді він міг лише мріяти, що колись почне займатися цим професійно. Люблю комікси з дитинства, це, в принципі, це була моя любов. І, коли я закохався взагалі в малювання, Це саме через цей жанр графічних романів, коміксів. Нині ж він разом із етнічним українцем, який народився у Франції, намалював Франка. Текст, кажуть автори проєкту, вибрати було непросто. А ось щодо автора, з яким працювати, не вагалися. Я колись тримав в руках книжку радянське видання про твори Івана Франка. Це мені не дало охоту якраз зануритися у світ Франка. Я думав, це шкода, бо я стільки про нього чув, і те, що я читав, мені дуже було цікаво. Тепер читали Франка уважніше і все зображували графічно. Під час підготовки видання автори проєкту так детально дослідили історію Львова, у якому розгортаються події роману, що жартують. Якщо другий том підготувати не вдасться, можуть принаймні проводити екскурсії. Якраз ми постаралися поєднати літературу, історію. Тобто це книжка для всіх поколінь, я вважаю. І для всієї Європи. Презентувати книгу встигли вже і в Бельгії. І на цьому зупинятись не збираються. Автори проєкту жартують, що видали її спеціально для того, аби показати всьому світові. Україна – це не тільки Чорнобиль, бокс і Тимошенко. Оксана Танащик, Андрій Міронеску, Теми дня, ТВ. Друга спроба вже з балетом. У Чернівецькому музично-драматичному театрі вдруге спробують поставити «Апостола Черні» Ольги Кобилянської. Перший раз був не дуже вдалим, визнають театрали. Чи вдалося виправити помилки, стане очевидним уже 27 листопада. Про театральну прем'єру – далі. Роман Ольги Кобилянської «Апостол Черні» актуальний сьогодні, як ніколи, переконують театрали. Там різні такі теми чіпляються – національні, націоналістичні, а може і ще там більш щось таке гостріше, який дуже паралельно нагадує те, що ми зараз проходимо в нашій країні, ту якби переоцінку цінностей тої молоді, котра намагається ще себе ідентифікувати як українці. Вперше на сцені театру імені Ольги Кобилянської виставу «Апостол Черні» поставив донецький режисер Олександр Дзекун. Ця постановка у нас протрималась дуже мало часу, і вона отримала деякі позитивні відгуки, але дуже було багато негативних. Сподіваються, що цього разу виставу сприймуть краще. Кажуть, тоді режисер занадто відхилився від сюжету роману. А нині, обіцяють постановники, подадуть твір так, як його бачила письменниця. Відрізнятиметься спектаклі ще й тим, що у новому буде задіяний і балет. Балет несе лінію не простого люду, а більше, так відкрив легенько завісу, як сутності якогось можливо, а можливо деколи і самого часу. Головну роль у виставі гратиме директор театру Юрій Марчак. Він вважає, що родину Цезаревичів Ольга Кобилянська змалювала зі своєї родини. Рід Цезаревичів ніколи не був і не є зрадником. Роман «Апостол Черні» є особливим для кожного українця, кажуть театрали. Воно має відношення і к суєті, сует, і к вічності определеній, і к от такої якоїсь, ну все в мірі тщетно, кроме. Прем'єра вистави «Юліан Цезаревич» відбудеться у день народження Ольги Кобилянської 27 листопада. Олена Сороколітня, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА. Філософське мистецтво і трансформація свідомості. Митці з Німеччини, Ізраїлю, Іспанії, Румунії та України представили свої роботи в Чернівцях. Усе задля того, аби люди навчилися дивитися на мистецтво під різними кутами. Про особливі твори та перетворення через фотографію – за мить. Така нібито загальна тема, але вона дуже багатогранна і об'єднує ідеї, творчі ідеї багатьох художників. Вона є надзвичайно цікава, яка представляє сучасне мистецтво, але це є не просто виставка, це є частина проєкту.
міжнародного проекту. Виставка поєднала в собі роботи художників із Нідерландів, Ізраїля, Іспанії, Німеччини, України та Румунії. Увазі чернівчан представили не лише самостійні мистецькі роботи, а й сфотографовані інсталяції. Експонати вимагають особливого філософського трактування. Мене зацікавив якраз момент цієї трансформації, перетворення чогось у щось. Сергій Григорян теж взяв участь у спільному міжнародному проєкті. Митець представив дві роботи, об'єднавши їх назвою «Антитрофей». Через них Сергій спробував показати, як мисливець перетворюється на здобич. Форма мисливського трофея – це шкіра звіра якогось, ведмедя чи вовка, яка висить на стіні. Але там наповнення різне йде. От трофеєм може бути не тільки вовк там, чи ведмідь, чи там інша тварина. Трофеєм може бути місто, трофеєм може бути країна, трофеєм може бути якби якась людина, чи особистість, чи свідомість людська, чи інформація, чи культура. Проект дав можливість творити вільно, а тому кожен вклав у роботи різні значення та звучання, кажуть учасники. І прикладом цього є автопортрет німецького митця Міхаеля Меркеля, де він їсть своє зображення, аби пізнати самого себе. Твори проекту можна переглянути у двох локаціях – художньому музеї та галереї «Світ Арт». Юлія Майстрішина, Іван Мітрік, Темедня, ТВ. Першого грудня у Чернівцях відбудеться масштабний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини-2015». Сьогодні майбутні принцеси та королеви Буковини провели жеребкування і тепер знають номер, під яким виходитимуть на сцену. Також дівчатка розповіли про себе і традиційно обмінялися подарунками. Про діток, які мріють про корону і вчаться бути впевненими у собі і досягати мети, розповість Генрієта Беух. Дівчатка познайомилися, розповіли про свої таланти, але всіх секретів не розкрили. А завдяки солодкому жеребкуванню вже знають, під яким номером виступатимуть. Отже, першою на сцену у кожному виході йтиме наймолодша учасниця, 5-річна Єва. Я до всього готова. У цієї маленької дівчинки мрія справжньої моделі. Я хочу бути як принцеса, хочу отримати як корону. Наша Єва не є виключення і вона мріяла про це, і тому ми вирішили, що треба дати на такий конкурс. Вони стають більш впевнені в собі, вони розвивають якусь свою самовпевненість. І я вважаю, що це дуже хороший конкурс для дітей. На першу зустріч до майбутніх титулованих модельок прийшли дівчатки, які вже брали участь у конкурсі. Зі своїми послідовницями вони поділилися секретами і розповіли про важку працю на шляху до перемоги. Ця праця дуже багато забирає часу, але він мені не заважає, мені подобається те, що колоці навколо мене, і я дуже рада, що я зайнята тим, чим я хочу. Колись вони також хвилювалися, зізнаються уже короновані дівчатка. Просто перейшла через себе і сказала, що Маша, я повинна це зробити і все. Тепер попереду у маленьких красунь 10 днів активних і насичених занять та репетицій. З нами будуть працювати професійні хореографи, постановники, я як режисер конкурсу, тому те хвилювання, яке ми сьогодні побачили, воно все перейде, ми їх всьому навчимо, все розкажемо, все покажемо, і вже за рік ми будемо бачити ось таких нових коронованих дівчат, які вже знають і як говорити, і як себе подати, і як поводитись на сцені. 1 грудня на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси Буковини-2015» 18 учасниць із різних куточків нашої області демонструватимуть свої таланти, дефілюватимуть у колекційних сукнях та національних костюмах. Хочу запросити усіх чернівчан і всіх краян 1 грудня до драматичного театру підтримати цих маленьких і юних красунь. Адже, звісно, що вони хвилюються і кожна з них хоче одягнути головну корону. Генрієта Беук, Денис Жиряда, Темедня, ТВА. І до новин спорту. На фінішну пряму вийшов цьогорічний турнір із міні-футболу серед колективів фізкультури «Бізнес-ліга-2015». З-поміж усіх команд, що стартували у змаганнях, перед останнім туром дві з них претендують на перемогу, а ще дві ведуть боротьбу за бронзовий п'єдестал. Звітні змагання, які останнім часом набувають все ширшої популярності серед виробничих колективів, де працює чимало прихильників футболу, стали своєрідним перехідним містком між літнім та зимовим футбольними сезонами в нашому краї. Цей період часу ми вже традиційно проводимо турнір серед колективів фізкультури, мається на увазі команди, які повністю комплектовані з працівниками своїх фірм, установ, закладів. Цей період чому? Тому що такий він перехідний в плані від великого футболу і до проведення чемпіонату області. От є у нас таке малесеньке віконечко цих 2-3 тижні.
ми проводимо ці змагання. Перед останнім туром змагань склалася досить цікава ситуація в боротьбі за призовий п'єдестал. Приміром, набравши по 12 очок, на завоювання бронзового третього місця претендують дві команди – «Гріко» та «Лідер». Такий високий злет, здавалося б, не зовсім футбольної команди «Лідерівців», яка представляє одноіменний спортивний клуб з карате, приємно здивував. Ми з хлопцями завжди, в принципі, два рази в тиждень граємо постійно. Тренуємося і на цей турнір заявляємося, тому що він є гарною підготовкою до зимового чемпіонату. Ну і хлопці як люблять футбол, не тільки там карате, скажімо, когось вже в минулому, когось ще зараз, але футбол об'єднує всіх нас. Ну і яке завдання? Ви зараз претенденти на призовий п'єдестал. Є бажання? Ну ми в принципі плануємо бути, як мінімум, в трійці. Інший претендент на бронзу команда «Гріко» перед початком змагань, зважаючи на досить потужний кадровий футбольний потенціал, вважалася одним з фаворитів. Проте її сподівання на більш вищий призовий п'єдестал не справдилися. В цьому році склалося так, що ми не змогли внаслідок багатьох травм зібрати оптимальний склад на гру з «Машзаводом». І тому якби перед цією грою завдання було виграти для того, щоб війти просто в призову трійку, вже враховуючи турнірну ситуацію. Тому якби це завдання виконано і сподіваємося, що в трійці закріпимося. Це для нас, звичайно, не показник, тому що ми завжди боролися за перше місце, але вже виходимо з реалій з цього сезону. А от хто повністю задоволений своїм виступом, так це команди «Епіцентр» та «Машзавод», які рівно пройшли турнірну дистанцію і перед останнім туром, маючи в своєму активі по 16 очок, претендують на чемпіонський титул. Кому ж він дістанеться і хто одягне срібні і бронзові нагороди, вирішиться в матчах останнього туру, який відбудеться нинішньої суботи. Сергій Батюк, Денис Жаряда, Темедня, ТВА. А тим часом можна підбити підсумки спортивного сезону для буковинських бейсболістів. Попри великі проблеми, які з року в рік переслідують прихильників цієї гри, команда «Соколи» знову довела свою високу конкурентну спроможність. За крок від призового п'єдесталу, посівши четверте місце серед 11 команд-учасниць, зупинилися чернівецькі «Соколи» у змаганнях вищолігового дивізіону чемпіонату України з бейсболу. При цьому наші земляки є однією з наймолодших і фактично аматорською командою в компанії сильних суперників. До того ж, вдруге в своїй історії чернівецькі «Соколи» високо злетіли в розіграші Кубка України, дійшовши до півфінальної стадії змагань. Звісно, результати були такі клас, різниця велика. Були і бойові ігри, були і боротьба була, але все ж таки ми поступаємося в класі. В костяк команди складаються юніори і кадети чернівецькі. Але, знову кажу, команда аматорська, тому що але що чекає цих кадетів юніорів, теж невідомо, бо вони трошки підростають. На жаль, суттєвої підтримки наша команда не відчуває, а на плаву буковинський бейсбол тримається завдяки ентузіазму тренерів та гравців. Знаєте, в дійсності є такі ентузіасти, на яких, як кажуть, тримається не тільки бейсбол, але тримається дуже багато видів спорту. На жаль, але якби не було важко, дякую цим людям, які підтримують. В майбутньому, можливо, буде, кажуть, краще країна стане більше багатше і, можливо, і будуть вже і строїтися і ця інфраструктура спортивна, і люди будуть займатися, будуть мати можливість займатися тим видом спорту, який подобається їм. Прикро, що в талановитої молоді, яка з року в рік з'являється в буковинському бейсболі, досить розмиті майбутні перспективи. Що буде наступного року, не можу казати. В команді виступають бронзовий призер цього року кадетського чемпіонату Європи Косащук Андрій, які здобули бронзову нагороду. Кадетському чемпіонату 18 років Україна була без медалі в цій віковій категорії, через 18 років знову бронзові. Тобто це так само досягнення, так само є місцеві вихованці, з якими треба працювати. Але багато є таких маленьких проблем, які в совокупності створюють велику проблему для бейсболу на Буковині. Сергій Батюк, Іван Мітрік, Темедня, ТВА. І на сам кінець нагадаємо про головне. Він віддав борг державі, а держава повісила на нього борги за компослуги. З болем у всьому тілі та ушкодженим спинним мозком 25-річна Ольга Лапка вже 2 роки бореться з надскладною формою розсіяного склерозу. Румун та француз намалювали роман Івана Франка, аби у світі розуміли, що Україна – це не лише Чорнобиль і Тимошенко. На цьому завершуємо наш випуск. Переглянути все, що зацікавило, можете на нашому сайті tva.ua. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай щастить!